Greet our friend while writing our email. Who can start? Please, Вова. Thank you so much. Так триває онлайн-урок з англійської мови у школі номер 57 імені Тараса Шевченка. Зараз вже ми працюємо активно з дошкою Jamboard, де вони мають можливість виходити до дошки, ви бачили ці моменти, і вчитель може спостерігати, як вони виходять, працюють, контролювати це, коментувати, тобто все прозоро, все видно. Це, звичайно, є високим мотиватором, дитина готується до уроку, вона вже знає, що її роботу побачать усі. Проте дітям більше подобається ходити до школи. Школа, ми спілкуємося з друзями, і мені так більш подобається. Зараз дистанційне навчання краще, бо ми використовуємо мобіль різних сайтів, і воно стало цікавіше. Вчителька фізики Оксана Запорожець на своїх онлайн-уроках використовує документ-камеру. Це додаткова камера, яка підключається до USB-порту. Вчитель просто змінює налаштування. Таким чином учні бачать обладнання та виконують завдання. Наприклад, мені дуже подобається сайт інтерактивних симуляцій, ви тільки що його бачили, де можна подивитись учням дослід у вигляді анімації, а також за допомогою документ-камери можна цей же дослід переглянути офлайн, як кажуть, як вони бачать в школі. Тобто різні методики використовуємо. І на дошці також, звичайно, тому що задачі, які ми сьогодні розв'язували, без запису на дошці, вони не мають сенсу, їм тоді не буде зрозуміло. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Оксана Хмельна говорить, до дистанційного навчання звикли. З вересня минулого року підключили всіх учнів та вчителів до Google Workspace. Все навчання відбувається за розкладом, за звичайним розкладом. Діти під час свого уроку заходять в Google класи і або працюють з вчителем онлайн в режимі відеоконференції. Знову ж таки, ніяких додаткових посилань, все є всередині Google класу, нікуди дітям додатково підключатися не потрібно. Або вчитель виставляє певні завдання, коментарі, знову ж таки, в цей Google клас. Тобто дитина знає, є за розкладом математика, вона зайшла на математику, виконала завдання з математики. Дистанційне навчання також впливає і на психологічний стан дітей. Наприклад, холерикам, сангвінікам адаптуватися легше, меланхолікам, флегматикам важче. Процес адаптації триває 6-9 місяців, говорить психологиня Марина Самсоненко. Дистанційне навчання складніше дається молодшим учням, да, тому що вони бажають живого контакту з вчителем. Але старшокласники легше адаптуються до цього процесу, і вони найчастіше говорять про те, що їм і подобається, і не подобається. Не подобається щось нове, да, до чого потрібно звикати, тому що так працює наша психіка. Все нове викликає тривогу, паніку або страх. Діти-екстраверти, які потребують контакту, вони, звичайно, більше полюбляють ходити до школи. Діти-інтроверти, навпаки, дуже легко працюють із дому, і це навіть збирає, мені здається, це збирає їхню психіку до ладу, до купи. Нагадаємо, 17 по 19 березня учні 5-11 класів закладів загальної середньої освіти навчатимуться дистанційно. Перші-четверті класи – у школах. З 22 березня по 3 квітня для учнів перших-11 класів оголошено двотижневі канікули. Ніна Булах, Сергій Коропятник, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.